Те, про що попереджала агентура ЄС, схоже, справджується. Росія таки розгортає шпигунські мережі в країнах Євросоюзу. Планує диверсії. Цього тижня стався замах на словацького прем'єра Роберта Фіцо. У нього поцілили зі зброї. Постріли були з натовпу, коли той в супроводі охорони виходив з місцевого будинку культури. Нападником виявився 71-річний словацький письменник. Міністр внутрішніх справ країни Матос Суде-Есток вже заявив, напад був політично вмотивований. Російські пропагандисти одразу почали розганяти свої звичні наративи про український слід, але навіть словацька прокуратура це спростувала. Швидше навпаки, тут стирчать вуха Росії, адже погрози також отримали прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та президент Сербії Олександр Вучич. Чи дійсно це робота російського ФСБ? І якщо так, то яка кінцева мета? Та як це може позначитись на Україні? Це «Обосток». Я Інна Мазуркевич. Про російську агентуру в країнах ЄС говоримо далі. На зв'язку зі студією Іван Ступак, військовий експерт та колишній співробітник СБУ. Пане Іване, я вас вітаю. Я вас теж вітаю, дуже дякую за запрошення. Отже, європейські розвідувальні служби попереджають уряди своїх країн про те, що Росія планує диверсії по всій Європі. Мова про вибухи і про підпали, і про пошкодження інфраструктури. Ось ці попередження – це тиск на європейські еліти, чи дійсно є така загроза? Є така загроза, вона нікуди не зникала. В той час, коли розпався Радянський Союз, і коли всі країни Європи вирішили, що все, тепер імперії зла немає, тепер можна жити в як кот Леопольд в мірі согласії, і вони дивилися скрізь пальця на намагання росіян щось шпигувати, щось вивідувати. Їм здавалося, ой, ну хай грається там. Путін, КДБшник старий, хай грається. Нам головне робити бізнес. Як виявилося, що на початку це було іграшки, а потім це серйозна загроза стала, коли російська агентура почала не просто вивідувати інформацію, цього вже мало, просто знати про плани. Почалася історія про вплив. Тобто, ще раз, не просто отримати інформацію про щось плануємо, а повпливати на ситуацію таким чином, щоб західні уряди ухвалювали рішення в найгіршому випадку не на шкоду інтересам Російської Федерації, а в найкращому випадку на користь інтересам Російської Федерації. Тому там це така багаторівнева, багатошарова історія. Якщо ми кажемо за цей замах на пана Фіце, я не думаю, що це справа в рук росіян, бо він сповідував таку дуже важливу для росіян політику, що не допомагати Україні. Для росіян цього було більш недостатньо. Слава Богу, Україні допомагати не будуть. Все. Плюс ще один союзник, Орбан є, Фіцо є, там ще є десь латентні союзники. Цього достатньо. Тому я не думаю, що це росіяни були. Швидше за все, і ми вже чули це від місцевих правоохоронців, це політично вмотивовано, але через внутрішні причини у самій країні. Ну, до замаху на Фіцо ми ще повернемося, але трошечки пізніше. А хотіла спитати ще про інше. От зараз вже є сигнали, і ми можемо бачити, так, що Німеччина під прицілом. До прикладу, диверсанти, яких затримали в Баварії, є громадянами Росії. Є сигнали і для України. От напередодні інавгурації Путіна ширилася інформація, що в нас вдалося запобігти терактам. Відомо, що під загрозою були підприємства оборонної індустрії, які виробляють зброю, та, приміром, склади з гуманітаркою. В нас теж є чимало російських шпигунів. Ми про це з вами також вже неодноразово говорили в наших попередніх ефірах. А от хто вони? Це різні люди. Різні. Але здебільшого це люди, в яких підґрунтям є ідея. Тобто їм подобається РФ, їм подобається Путін, їм не подобається Україна, їм не подобається Зеленський, не подобається Європа. Це таке своє підґрунтя, на яке зверху накладається щось матеріальне. Паспорт громадянина РФ, до речі, є певна категорія людей, які за паспорт цією двоголовою куркою готові її мати продати. Для них це клас, це супер, це дивина дуже для мене. Яким обіцяють пенсію військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, є така категорія. Звісно, це просто гроші, за кожне виконане завдання це гроші. І є категорія людей, які себе не реалізували взагалі ніяк, а ось ця війна дає їм можливість себе хоч якось показати. Бо було багато прикладів, коли Служба безпеки України затримувала навідників вогню, коригувальників, то в їхніх листуваннях з РФ-ю там приблизно був такий текст. Вам допомогло те, що я передав, скажіть, класно,
Це воно, вони хотіли, щоб був зворотній фідбек і сказали: дядя, ти красавчик, от твоя інформація була найкраща. Вау, тобто є люди, на яких це також впливає. В такому разі, от як їх вербують, і скільки вони заробляють, скільки коштує зрада Окей. України? Давай так, назву вам мінімальну цифру, яку я чув за час цієї війни. Мінімальна цифра, увага, 0,50 євроцентів. 50 євроцентів коштує зрада. Це в 2022 році хлопця затримали за те, що він перекидав росіянам координати. Він сказав, ну хоч там на цигарки киньте, йому кинули там, ну, взагалі там 20 гривень, ну, це 50 євроцентів. Тобто це мінімальна, максимальна не готовий сказати, але я не думаю, що там вимірюється десятками тисяч доларів, там було і 1000 євро, а в еквіваленті 5 тисяч гривень перераховувалося, але мінімум це те, що прочув, про що чув, 50 євроцентів. Як їх вербують? Знаходять людей на пабліках і дивляться на геолокацію. Там, наприклад, Одеса, Дніпро, ну, західна частина України, це зрозуміло, там, ну, на порядок менше, але ось Донеччина, неокупована частина. Коли вони пишуть десь в Телеграмі, так і над цим кропом прилетіло, дивляться, о, а ось це наш пасажир. До нього пишуть в Директ і починають розпитувати, а чи ненавидить він Україну сильно, а чи хоче він допомогти нормальним білій силі перемогти чорну силу. І ось таким чином затягують у співпрацю. Ну, насправді, ось ця, я б не сказала, напевно так, армія так, російська, ще одна, от чи будуть вони пробувати загалом от надалі розхитувати ситуацію зсередини і в який спосіб? Дивіться, способи є різні. По-перше, візьмемо за базу таку установку. Російські спецслужби не є унікальними, вони не є просто чимось неймовірним, щось unreal. Там є такі люди, звичайні люди, там є дуже креативні, дуже цинічні, дуже професійні військовослужбовці, співробітники ФСБ, військової розвідки. Є відверті ідіоти, перепрошую, але такі є. Є люди, які, до яких до пенсії залишилося там рік-півтора, йому важливо досидіти, щоб його ніхто не чіпав, щоб не накосячити, щоб пенсію не втратити, перепрошую, відвалити, там, полювати десь там на ведмідів або рибалити десь на Байкалі, і все. І це впливає на його роботу. Є, звісно, люди, які креативно підходять, і в залежності від того, хто нам дістанеться, з тими будемо мати справу. Які є різні форми дестабілізувати ситуацію? По-перше, це, ну, звісно, вкидувати інформаційний простір України різні проблеми, які генеруються самі всередині країни. Ми самі генеруємо, наша влада генерує. Десь корупційний скандал. Це ж не росіяни вигадали його, там, наприклад. Родина відомих львівських бізнесменів вивела 1,5 мільярда гривень. Це ж наша внутрішня проблема. Вони її просто розгойдуть і кажуть, бачите, українці, як несправедливо, вас кидають і так далі. Знімають різноманітне дешеве кіно, але на когось це справляє враження. Там, будемо воювати до останнього українця. Це ось ці фільми, я думаю, ви теж бачили, ці невеличкі по 1,5-2 хвилинки, це вся ерунда, є все. Є моменти, наприклад, зараз, от з наступного тижня, я думаю, буде велика накачка інформаційного простору, з якої проблематики. Президент Зеленський більше не є легітимним президентом. 20 травня – це останній день його повноважень, 21-го він стає, ну, в очах росіян, він стає пустим місцем, і з ним перемовини вести не можна, взагалі не спілкуватися. Вони будуть це вкидати в інформаційний простір України для цивільних, для військових, що ви, військові, виконуєте незаконні вказівки нелегітимного президента, нелегітимне, оце ось київський режим, нелегітимне, це все буде стандартно. Ви будете нести відповідальність, збити президента, оберіть собі нового, плюс це буде вкид на західну аудиторію, щоб в очах західної аудиторії, ну да, як ми там, наприклад, поїдемо до Зеленського, коли він нелегітимний. Хто він такий? Він ж не президент, він же не обраний, а ось в Росії обрали, а в Україні ні. Тобто ось таке розгойдування, я думаю, воно буде, звісно, з різними варіаціями. Насправді ми знаємо, де сидить нелегітимний президент. А щодо російських шпигунів у Європі, і от наскільки їх там багато, і для яких цілей їх тримають там? Самовні вбивства, от ми ж пам'ятаємо історію російського пілота, гелікоптера, якого били за дивних обставин в Іспанії. І чи це не лише заради вбивств?
Так, давайте, ну, якщо ми кажемо за того Максима Кузьмінова, який викрав російський гелікоптер, приїхав в Україну, отримав грошову винагороду, то він прямо кричав ось своїми вчинками: «Я тут, я в Іспанії, найдіть мене і вбийте». Все. От він це робив максимально зухвало, він не зміг впоратися з тими грошима, які він заробив. Я не знаю, чи отримав він одразу півмільйона доларів, чи частково, чи щомісячно, але він почав витрачати наліво-направо, заводити знайомства в Іспанії наліво-направо, з росіянами, з українцями, з казахами, з усіма, хизуватися своїми статками, що в мене грошей просто завались. Розказувати, що я купив Мерседес передостанньої моделі, ну, звісно, його знайшли і вбили. Це було питання виключно часу. Чи є шпигуни в Російської Федерації в Європі? Так. Є дві великі категорії. Перше, це люди, які виїжджають з території РФ до дипломатичних представництв Австрії, Швейцарії, Норвегії, куди завгодно. Вони мають дипломатик паспорт, тобто вони є недоторканними особами. По них видно, що якщо там дипломат аташе з питань культури, але він стрижений так під бобік, він, ну, взагалі погляд такий сірий, кам'яний, його цікавить виключно озброєння, зрозуміло, що до культури він взагалі не дотичний. Це зрозуміло. Як тільки його виявляють, що він проводить діяльність несумісну зі статусом дипломатичного представника, його висилають з країни, оголошують персону нон-грат, і він повертається назад до ЕРФІ. Повертається до Ясенєва Академії служби зовнішньої розвідки і викладає там, як я боровся з Госдепом і тут цю всю історію. Це зрозуміло. Є інша категорія. Це люди, які ламають повністю, руйнують свою особистість, легенду. Вони не є вже, наприклад, там Петр Іванов. Ні, він тепер вже Петраускас, якийсь там, не знаю, уродженець, як нам не знаю, там. Куала-Лумпур, і він, от в нього легенда, нова дружина. Дружина зазвичай це теж співробітники служби зовнішньої розвідки, і вони намагаються виїхати до країн Західної Європи, влаштувати своє життя і отримувати тенденційну інформацію. Це люди, які несуть відповідальність своєю головою у випадку їх затримання, як Анна Чапман. Вони можуть бути засуджені до 20-25 років ув'язнення. Тобто це нелегальні агенти, які дуже ризиковані, але іноді ведуть дуже розкішний спосіб життя. Повертаючися до замаху на життя Роберта Фіцо, ви вже сказали, що це не рука Кремля, але от тут цікаво інше. От яке головне послання для Європи? От чи означає це, що там також якийсь план почали реалізовувати? Росіяни чи взагалі маєте на увазі? Взагалі, якщо це не рука Кремля, в такому разі хто і яка ціль? Дивіться, я думаю, слідство повинно ще це, ну, довести, проаналізувати, але попередньо цей письменник, він давно вже висловлював своє невдоволення особисто паном Фіцо і погрожував йому, але тут питання. Чому Служба безпеки президента не зреагувала? Чому його там щонайменше не взяли на олівець? Питання наявності у нього зброї, де він взяв цю зброю? Якщо вона була зареєстрована в нього, там є можливість купляти короткоствольну вогнепальну зброю без обмежень, як вони прогладіли. Тобто людина погрожувала президенту, але йому дозволили придбати цю вогнепальну зброю. Звісно, що тепер це сигнал для західних політиків і для їх служб безпеки, в першу чергу, перевірити. От, наприклад, там Франція, Німеччина. Так, хто в нас тут на олівці, хто тут погрози, хто писав просто, хто надсилав листівки, хто знаходиться на умовному обліку в психологічному диспансері, ну, як воно там називається по-іншому, яка загроза є? Чи є тут серед цих людей люди, які мають відношення, наприклад, до ІДІЛ, до Російської Федерації, до там Близького Сходу? Тобто, ну, це аналіз посилення заходів безпеки і, можливо, як варіант. Ну, можливо, не зараз, можливо, пізніше. Це регулювання ринку вогнепальної зброї в кожній конкретній країні. Хтось більш брезкіпливо до цього віднесеться, хтось каже: а, це ж не наше, це ж в Словаччині, це десь далеко. У нас в Іспанії, в Аліканте, у нас все класно. Можливо, така реакція теж буде. Ось ці погрози, так, от про які розповів напередодні прем'єр-міністр Дональд Туск, він також отримував погрози. Він це виклав у своєму соцмережі Twitter, нині це X, так? От це також була рука Кремля, чи це просто якась лякалка?
Тут в кожному випадку треба дивитися. Це ж може бути лякалка від Кремля, але через людей, які дуже негативно ставляться до політики, наприклад, того пана Туска. Ну, наприклад, росіяни теж можуть на нього вийти, на цю людину, яка, наприклад, давай так, фантазуємо. Є група людей, людина, які постійно пишуть в соцмережах дописи про те, що вони не погоджуються з політикою пана Туска і все їм не подобається. Це помічають росіяни. Вони сидять і обмірковують, так, а як же ми це можемо скористатися? А давай ми на нього вийдемо, на цього дописувача, і запропонуємо йому, ну не прямо, а скажемо. Ти повинен бути рішучим. На тебе дивиться стільки людей. Будь рішучим. Твої слова ще це просто слова. Обгорни їх в якусь оболонку, щоб це була каменюка, щоб він злякався. І можливо, це повпливало точно, точно. Що ж я так пишу, так лагідні дописи? Треба більш рішуче. І от, можливо, його підштовхнули, і він працював. Але це ще раз, це момент слідства, це момент доведення і перевірки всього. А чи може бути інший сценарій, що ось ядерні погрози від РФ, вони реагують не так, як на це сподівається Кремль? І ось зараз виходить так, що давайте ми подивимося, що буде, коли з'явиться такий інший сценарій, коли ви відчуєте, що от особисто на вас може статися замах. Ні, я думаю, це не працює. Дивіться, інша історія, яка може запрацювати, і вона була б для росіян дуже-дуже цікавою, це питання західної зброї в Україні. Згадуємо, 1,5 місяця тому розстріляли поліцейських на Вінниччині. Ми, здається, вам про це говорили. Двоє військовослужбовців, батько та син, вони щось провозили вночі, вбили одного, інший поранений. На моє переконання, що цей вантаж він був вкрай важливим як для цих двох нападників, так і для людей, які чекали вночі поблизу кордону з Молдовою. Вірніше, з кордоном з Придністров'ям на цей вантаж. Як казав, як говорилося, там була вибухівка та гранати. Ну, здавалося, що заради вибухівки та гранат військові почали вбивати поліцейських. Ну окей, ну була б історія. Ой, ну перепрошую, дурканули, взяли, не подивилися, повезли ці гранати. Перепрошуємо. Ніхто б військових там переслідувати не став би. На моє переконання, це вибухівка та гранати, припускаю ще раз, були західного походження. Наприклад, вибухівка американська, гранати, ну також американські, які, до речі, скидають дуже часто з гелікоптерів в російські відкриті люки, в танки, і там все вибухає. Ці гранати їдуть через Придністров'я, через Румунію, наприклад, в там умовно там Брюссель, там Варшаву, і використовуються там злочинними угрупованнями або там розбірки між собою, або хтось, ну, отримав завдання від росіян, кинь цю гранату в парламент місцевий. І потім слідкуємо за логікою. Починають розбиратися, розслідування. Граната американська. А що це за граната? Як вона тут виявилася? І тут версія. А це граната з України. Це та сама граната, або вибухівка, яку ви передали в Україну, а українські недолугі військові її розпродали. Там же корупція сплошна. Подарували злочинним елементам, і потім це зло повертається до вас в Європу. Тому вихід який? Перестати допомагати Україні зброєю, вибухівкою, інакше це все повернеться до вас. І ось це дійсно для росіян було отак от цікаво. Ну, насправді тепер робота західних спецслужб і наших українських тому, аби цього не сталося, насправді, тому що це може дійсно поставити під сумнів нашу чесність. Насправді, саме це, я так розумію, і може бути головною ціллю Кремля в даному випадку, в даному Так, сценарії, я який ви вірю. описали. Так, як один з варіантів, але може бути дійсно. Пане Іване, я вам дуже дякую за ваш час, за ваші коментарі. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ, був гостем Обосток. Підписуйтесь на наш канал. Хто цього досі не зробив, ставте лайки, залишайте коментарі. Це важливо для нашої роботи. На цьому все. До побачення.